фронтовий драйв. Займали оборону спочатку возле Хотяновки, возле котеджних городків. Після чого переїхали в Новопетровці, там держали оборону. Потім на Мощун, на групу зачистки. Почали двигатись в напрямку наших позицій, де наші люди стояли. Тільки ми зайшли в ті окопи і десь около 8 утра почали нас серйозно накривати. Міномети, гради, танк, вертольот, Васильок. Так от воно продовжувалось десь часов 10-11. Ворог він стріляв не прицільно, він стріляв куди бачив. Тобто вони могли 10 пострілів зробити, ми зробили 2 точних і винесли їхні там установки. Вони по всьому, по домам, по дачам, куди бачили, туди і били. Вони нас спочатку артилерію вибивали, щоб потім вже піти добивати цих ранених, або хто залишився. Не вийшло. Привіт, зброя! Якщо у твоїх судинах є ця пульсом Україна, стисни свій кулак міцний, бий окупанта, бий. Якщо ти жива людина, зараз саме та година, спосіб байдуже який, бий окупанта, бий. Популярне оркознавство. Доброго дня, друзі, черговий запис про розгляд тих артефактів, які нам залишила армія Російської Федерації, коли збігла з Київської області. Оказується, у них флешки, це така серйозна штука, вони у них храняться от в таких от коробочках, тут должен бути пластилін і опечатувач. Все, це дуже цінна річ. Теперь меня абсолютно не удивляет, почему у нас крали плойки, мультиварки эти, скороварки. Будем честно говорить, есть у них какие-то современные вот эти штуки, тоже было найдено. Это, как мне пояснили военные, это сигнал спасения выдается, там на технику ставится и так далее. Когда там их войска попали в засаду, они подают сигнал, соответственно, что-то включает тумблер, якобы передается информация сразу на спутник и высылают группу поддержки или группу спасения. Один из вариантов. Второй вариант, говорит, более вероятных, кидают туда просто ракетку, чтобы не было ни пленных, не попала ни техника, да чтобы ничего вообще не осталось. Ангели добра. До війни я працювала в компанії Virus Music. Сподіваюся, що і зараз працюю. Virus Music – це концертний промоутер. Ми займалися організацією концертів. Коли почалась війна, концерт UAN започаткували фонд допомоги тилу. Одна з частин – це була, власне, кошти компанії концерт UAN. На сьогоднішній день ми вже роздали, можна сказати, більше 2,5 мільйонів. Це допомога адресна. Першочергово це допомога Збройним силам і хлопцям, які йдуть на передову, допомога військовим частинам, котрі відправляють хлопців на передову, це допомога з ліками, це допомога шпиталям. Найбільше це тепловізори, найбільше це броніки, одяг також, рукавиці, наколінники, також медикаменти є. Після цієї війни я зрозуміла, що таке ненависть. Я займаюся рукопашкою і після звернення цього самого головного ворога, можна сказати, я роздрукувала його фото, повісила на цю грушу і дуже добре його. Нас ніколи не здолати. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? Hey, hey, hey.